Это было страшно. Это вообще люди остепенели и сразу даже не все понятно было. Про те, що почалася війна, Олексій Федорович і ще мільйони людей почули по радіо. 22 червня 1941 року о пів на четверту ранку гітлерівська авіація та артилерія почали бомбити західні регіони Радянського Союзу. То була найкоротша ніч у році – день літнього сонцестояння, на яку припали ще й випуски у школах. Війну наша сім'я зустріла в Кам'янці-Подільському. Дуже люди плакали, кричали, бігали. Ну, така була спочатку паніка, ніхто нічого не знав. Аді Гордовій у червні 41-го було 3 роки. Як почалася війна, жінка знає з розповідей сестри та батьків. Друга світова забрала життя 19 її родичів. А от 18-річний проскурівчанин Зельман Ялевич на той час був курсантом Київського військового училища зв'язку. Утром об'явили тривогу, ми в лагерях під Броварями стояли, наше училище. Поскольку я був зв'язістом, рота, в якій я був, дали нам завдання замаскувати узел зв'язку в Броварях і телеграф. Замаскувати їх треба було через те, що бомбили гітлерівці насамперед стратегічні об'єкти – аеродроми, лінії комунікації, залізничні вузли, розповідає Зельман Абрамович. Він вижив у цій кривавій війні і дійшов аж до Берліна. Але багато чоловіків не повернулися з фронту. Кожен п'ятий українець загинув. Микола Колесник у Другій світовій втратив батька. Я виріс без батька. Батька призвали в армію, я батька не бачив в очі. У батьки було 2 сини. Оба сини загинули. Одного сина розстріляли, коли він тікав з концлагеря, а батько пропав без вісті. І до сих пор я не знаю, де він. 22 червня уже 17 років поспіль в Україні відзначають День скорботи і вшановують пам'ять жертв війни. Влада та громадськість кладуть квіти до могил на військовому кладовищі. І лише коли всі розійдуться у справах, сюди приходить це подружжя. У 41-му йому було 15, їй 10. Роки, кажуть, не стерли і навряд чи зітруть з пам'яті страшні спогади. Ми самі все бачили. Якщо самоліти навіть за одним чоловіком можуть літати і це саме. І стріляти. Хай вони будуть всі пам'ятати добрими людьми. Вікторія Паламар, Іван Мовчан для інформаційного випуску.